У День перемоги на Дніпрі майорітимуть прапори добровольчих батальйонів, що першими прийняли виклики буремного Донбасу. Вітрильна регата «Кубок Гетьмана» відбуватиметься у форматі матч-рейсів, і кожна з шести команд учасниць перегонів буде представляти окремий добровольчий батальйон. Азов, Донбас, ОУН, Київ-1, Дніпро-1, Київська Русь. Кубок Гетьмана існує вже 15 років, але у столиці він пройде вперше і вперше наповнений історичним сенсом. Команди змагатимуться на Дніпрі поблизу мосту Потона, тож спостерігати за перегонами зможуть усі охочі з боку Дніпровської набережної на Березняках. Ввечері 9 травня організатори влаштують вечірку, вхід на яку оцінили у 500 гривень. Ці кошти підуть на потребу українських вояків. Регата завершиться у неділю 10 травня, і бійці батальйонів реально змагатимуться у екіпажах. У нас є можливість одного гостя, навіть якщо чоловік неопитний, посадити на яхту з командою. Ему покажут его область ответственности внутри лодки, и он сможет помогать команде. И каждый батальон будет представлен каждой команде. Вот каждая лодка, команда, когда садится на лодку, она будет вешать флаг батальона. У нас есть возможность, и нам надо делать соревнования в центре Киева, показывать паруса, показывать, что у нас жизнь продолжается, и они нас не сломят.